Отже, як відбувається навчання на курсі А1, А2 і Б1? Перше, що потрібно запам'ятати, ви отримуєте від мене повний пакет матеріалів для навчання. Перше, це є моє відео, на якому я вам розкриваю повністю всю граматику і лексику цього тижня. До цього ж ви отримуєте так званий чек-лист. На кожен день є певні завдання, які або в текстовому, або в аудіоформаті ви маєте виконувати, скидати у чат, і вчитель вам відкоригує, вкаже на ваші помилки і направить далі. Далі наступним пунктом є обов'язково це аудіотреки, де ви вчитеся розмовних моделей. Ви також маєте можливість тренувати їх з напарниками у нашій групі. 4 дні ви працюєте над всіма видами мовленнєвої діяльності, тобто у вас є і аудіювання, і читання, і письмо, і говоріння. Ви скидаєте всі свої домашні завдання, всі 4 дні перевіряє вас вчитель, ви можете вчитися протягом дня. А на 5-й день у вас, звісно ж, розмовне заняття. Весь курс побудований так, щоб ви на основі цих 4 днів, де ви маєте ще й додаткові матеріали з Ютубу, автентичні відео, звісно ж, могли вийти на говоріння по даній темі. А так званому PDF-форматі ви отримуєте питання і ви знаєте, що вас буде чекати на розмовному клубі. Ще що дуже цінно, що доступ до матеріалів у вас залишається на постійній основі, а з програмою ви можете ознайомитися на телеграм-каналі. І ще для тих, хто сумнівається, чи купляти цей курс, чи брати участь, чи ні, скажу наступне. В цьому курсі величезним бонусом є те, що ви можете працювати від години до 5-6 в день. І вчитель протягом дня коментує, перевіряє все те, що ви робите. Там дуже багато додаткових завдань. І таким маленьким теж плюсиком є те, що ви можете вести так званий щоденник німецькою мовою, де ви будете не просто описувати про події свого дня, де ви можете написати, так би мовити, пробну бесіду до якогось терміну, який вас очікує незабаром. І можете вже продумати наперед і запитання, і певні відповіді, що буде вам легкою такою підказкою вже в практиці життя.